Головні спортивні події дня на ICTV. Володимир Кличко готує Евандера Холіфілда. Українець засвітився в тренерському штабі легендарного американця. Холіфілд у свої 57 перебуває у чудовій формі і незабаром знову вийде на ринг. Рестарт іспанської Ла Ліги переноситься. Тренуватися великими групами уряд країни дозволив лише з 1 червня. Для підготовки тренери попросили щонайменше 2 тижні, тому перший матч зіграють аж 19 червня. Футбол нарешті повернувся в Україну. Напередодні відбулися одразу 3 матчі, щоправда, товариські і без глядачів. «Динамо Київ» на власному стадіоні приймало лідера першої ліги «Рух». Львів'яни, які з наступного сезону фактично гарантували собі місце в еліті, не поступилися. 0-0. Олександрія розчавила Ворску 4-2, а Львів здолав Мінай. Ньюкасл Юнайтед стане найбагатшим клубом світу. Англійська прем'єр-ліга дозволила продати 40 спадкоємному принцеві Саудівської Аравії Мохамеду Ібн Салману. Офіційно про це оголосять 1 червня. Це усе на сьогодні. Більше новин зі світу спорту дивіться вже в понеділок на ICTV.